12 на годинниках. Ми продовжуємо інформаційний день. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. Історична подія для України. Півгодини тому Рада міністрів Євросоюзу надала Україні безвіз. Це був останній крок на шляху до вільного перетину кордону українцями. Тож уже з середини червня ми зможемо подорожувати до країн Євросоюзу без віз. Олена Зоріна зараз у Брюсселі. Можемо і розпитати докладніше. Олено, вітаю. Розкажи, як усе було. Хочемо дізнати подробиці. Олю, добрий день. Ну і для українців він насправді такий, адже те, чого чекали мешканці нашої країни упродовж кількох років, таки відбулося. Рада ЄС затвердила український безвіз, і по суті це означає, що зворотнього шляху немає, адже власне це затвердження — це остання сходинка на шляху до візової лібералізації. І попереду лишились суто формальності — це підписання самої угоди, публікація в журналі ЄС. Надалі відраховуємо 20 днів, і після цього можемо вирушати в Європу вже без Шенгену. І вже відомо, що сама церемонія підписання відбудеться у Страсбурзі. Запланована вона на 17 травня. Українську сторону представлятиме президент Петро Порошенко, і він наразі це підтвердив у своєму Фейсбуці. Ну а Європу представлятиме президент Європарламенту Антоніо Таяні і посол нині очільниці в ЄС Мальти. Ну і вже на цю новину про український безвіз відреагував президент Петро Порошенко, і ось що він сказав. Приблизно 11 червня 34 європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок. Безвіз – це набагато більше, ніж спрощення способу виїзду за кордон. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Ми пориваємо з пострадянським минулим і дедалі більшою мірою стаємо частиною єдиного європейського цивілізаційного простору. Ну і від себе хочу сказати, що 11 червня, дата, коли запрацює безвіз, вона орієнтовна, адже вона припадає на неділю, і тому, по суті, український безвіз може запрацювати з понеділка, 12 червня. Олю. Дякую, Олено, за хороші новини. Нагадаю, щойно Рада міністрів Євросоюзу затвердила безвізовий режим для України. Залишилося підписання угоди, яке відбудеться 17 травня. Міністр закордонних справ Павло Клімкін у Білому домі зустрівся з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Майклом Пенсом. На обох зустрічах говорили про ситуацію на Донбасі, а саме подальшу підтримку України з боку американської влади. Павло Клімкін подякував адміністрації США за підтримку територіальної цілісності України і протидії російській агресії. Ну а перед цим американський президент провів переговори з російським міністром закордонних справ. Трамп нагадав Лаврову про відповідальність Росії щодо виконання Мінських угод і наголосив, що його адміністрація і надалі братиме участь у врегулюванні ситуації на сході України. А держсекретар Рекс Тілерсон заявив, санкції з Москви не знімуть, поки Крим окупований, а на Донбасі російські війська. В зоні АТО минулої ночі поранено одного українського військового. 37 разів за добу російські бойовики порушили режим тиші. Поблизу Широкиного позиції українських морських піхотинців обстріляли з переносних систем «Град» і стрілецької зброї. Біля Гнутового і Павлополя ворог гатив з протитанкових гранатометів. Стріляли російські загарбники і на інших напрямках. За зброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах наших військ поблизу Водяного. По морських піхотинцях в районі Гнутового гатив з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. По захисниках Авдіївки вів вогонь з 82-мм мінометів та кулеметів великих калібрів. А по оборонцях Новгородського – за зброєння бойової машини піхоти. Один із основних напрямків ворожих атак – селище Піски. Бойові дії там тривають уже майже третій рік. Та попри сотні знищених будинків, життя у селищі ще жевріє. Він прийшов до нас підривати.
Рідкою багнюкою на Донбасі знов дощить. Нас уздовж нових та старих вирв ведуть на околицю Пісків. Передові позиції бойовиків звідси усього за кілька сотень метрів. Навіть без бінокля видно укріплення супротивника. Бачите, от близнюк, от справа близнюк, от там справа, десь метрів 150, десь 200 може. На горизонті, де земля, бачите? Червона така ся. Так, це прапор їхній. Поки ми працюємо, на позиціях відносно тихо. Лише звуки вибухів ледь чути. Це міномети бойовиків б'ють по сусідніх позиціях, десь у районі Авдіївки. Цієї ночі тут було неспокійно. Відмічали день перемоги на тій стороні. Тому що спочатку ми почали спостерігати, як непонятні одиночні діла починають рухатися з однієї сторони в іншу, один до одного, на пости до свої, тобто видно, що до бліндажа підходять. Після цього ми почали їх прострілювати, тому що вони підходили до доволі близько. Приблизно в 3-й годині ночі почалися незрозумілі обстріли з міномета. Бійці розповідають, ворог використовує режим тиші для зміцнення своїх позицій. Ми не стріляємо, вони окопуються потім. Наскільки активно вони окопуються? Нормально, можна побачити в оптику, як вони копаються. Спокійно копають, без броніка, без нічого. На цих передових позиціях, нульових, як кажуть самі військові, ми зустрічаємо Анастасію. Вона – військовий психолог. Її фронт – моральний дух підрозділу. Коли хлопці виконують бойові завдання, і після того їм хочеться там більш переключитись на якісь інші теми. От ми стараємося з ними поговорити там про щось приємне. Також підтримка, тому що вони вже давно не були вдома. От я думаю, що все буде добре, скоро повернемось. У колись людних Пісках тепер всього 12 мешканців, яким по 60-70 років. Цим людям нікуди і ні до кого їхати. Олексій Пшемиський, Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер. Ворожий безпілотник збили українські військові на Донеччині. Розвідник бойовиків працював поблизу Ясинуватої. У дрон поцілили зі стрілецької зброї. Інший безпілотник, що кружляв над українськими позиціями, збити не вдалося. І він повернувся на окуповану територію, повідомили у штабі АТО. У Миколаєві близько 2-ї години ночі стався вибух у банку «Південний». Рвонуло у відділенні на розі Центрального проспекту і вулиці Друга Слобідська. За попередніми даними, вибухівка була закладена під двері. Вибуховою хвилею понівечило ганок і вікна, вибило шибки у сусідньому будинку і вітрини магазинів. Всю ніч на місці працювали експерти вибухотехніки. Поліція порушила справу, у банку від коментарів утримуються. За попередніми даними, у самому відділенні нічого не вкрадено. Всі пломби на внутрішніх дверях цілі. Нагадаю, за останній рік це вже 4-й підрив відділень цього банку в Україні. Торік 2 таких вибухи були у Херсоні і один в Одесі. Пахнуло, затрусило всю кровать. Слышу, только стекла посыпались, и взрыв сильный. Вот. Я быстро к окну. Сначала подумал, что в доме где-то газ взорвался. Вынесло, получается, внутренние окна. Наружные остались целые. Это, видать, из-за того, что форточка была открыта, оно сквозняком, наружные остались, а внутренние полетели. У меня прямо посреди квартиры лежали окна. У Чернівцях вандали знищили алею слави героїв АТО. Саджанці червоних дубів волонтери разом із родинами загиблих воїнів висадили 2 тижні тому. Та напередодні 9 травня хтось їх викорчував і поламав. Чи знайшла поліція хуліганів, з'ясовували мої колеги. Першими понівечену алею побачили родичі загиблих воїнів. Напередодні 9 травня прийшли впорядкувати насадження. Та доглядати не було за чим. Замість дерев виднілися лише ями. А з 18 дерев, які були посаджені десь в квітні місяці цього року, 8 дерев було варварськи знищено. Хтось свідомо псував алею, яка, я не знаю, кому вона тут заважала. Люди повідомили поліцію, зрештою кілька саджанців таки знайшли. Поламані дерева зловмисники викинули за кілька метрів від алеї. Ми навіть опасались того, щоб ця ніточка не повредила ствол. Видите, які вони тоненькі. І ми зробили все так, як положено. А хтось потім просто взяв і прийшов. Не то, що ніточка переламала, я не знаю, ногою, об коліно.
Оксана Зубжицька ледь стримує сльози. У 2014-му на фронті загинув її чоловік. Тоді ж жінка вирішила створити алею слави героям, полеглим в АТО. Чиновники задум підтримали і виділили територію місцевому парку. За 2 роки висадили 73 дерева. Кому ж не сподобалися молоді саджанці, жінка не втямить. У мене була майже істерика. Я вот так подхожу, вы знаете, я даже упала на колени, и я не понимала, что происходит. То есть я сразу поняла, что это не просто... Мне показалось, что это было сделано специально. Зараз вандалів розшукує поліція. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка. Волонтери готують заяву до міського голови, проситимуть встановити в парку освітлення та камери спостереження, щоб уникнути подібних випадків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. І знову обшуки в окупованому Криму. Цього разу силовики ФСБ Росії 6-й ранку нагрянули до помешкання Різи Ізетова. Про це повідомляє правозахисник Еміль Курбедінов. Обшук тривав кілька годин. Силовики вилучили телефон і планшет і повезли Ізетова до Сімферопольського центру протидії екстремізму. Згодом Ізетова відпустили. Він розповів, що його допитували у справі Меметова, якому російські ФСБшники шиють тероризм. Ізетов відповідати на питання слідчих відмовився. Поліцейські Житомирщини звітували про результати чергового полювання на бурштину-копачів. Правоохоронці провели рейд в Олевському районі. Затримали 4 старателів, вилучили 3 автомобілі, 13 мотопомп і необроблене каміння. Усіх затриманих звинувачують у порушенні правил використання надр. За це їм загрожує штраф від 7 до 12 тисяч гривень або ж обмеження волі до 3 років. А в Києві затримали банду, яка вимагала у бізнесмена 1 300 000 доларів. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці. Як написав очільник ГПУ, парадокс справи в тому, що ці гроші двоє адвокатів і їхній подільник вимагали нібито для самого Луценка. В разі незгоди підприємця погрожували всім можливим – від наїзду на бізнес до фізичної розправи. Луценко зазначив, якщо хтось стикається з такими поборами, цитую, звертайтеся, браслетів вистачає. Надати всі документи про зв'язки з Росією вимагає комітет з розвідки Сенату США від колишнього радника Дональда Трампа. Майкл Флін отримав посвідку, де його зобов'язують передати все листування електронною поштою, записи телефонних розмов, інформацію про фінансові зв'язки з росіянами. Документ вручили, бо давати свідчення добровільно Флін відмовлявся. Просив надати йому в обмін імунітет і отримав відмову. Американські правоохоронці розслідують можливе втручання Росії в американську передвиборну кампанію. Сполучені Штати можуть розгорнути свої сили протиповітряної оборони у Балтійському регіоні. Про це заявили представники Міністерства оборони США. В рамках військових навчань комплекс «Петріот» можуть встановити цього року. Міноборони наголосили, про наступальну діяльність не йдеться, лише про оборонні позиції. Росія цього літа планує провести велике навчання «Захід-2017», і США хочуть посилити спостереження за пересуванням російських військ. Щонайменше 8 людей загинули під час землетрусу в Китаї. Ще понад 20 отримали травми. Підземні поштовхи магнітуду 5,5 у західно-мигирському регіоні пошкодили 180 будинків. Землетрус стався близько 6 ранку. Рятувальники розбирають завали і шукають жертв. Оскільки округ не густо населений, місцева влада сподівається, що кількість постраждалих не буде збільшуватись. Лікуватися дистанційно через смартфон – таке пропонують у Сполучених Штатах. Віртуального лікаря можна викликати будь-якої миті і через спеціальний додаток отримати консультацію фахівця. Як виглядає віртуальний медик і як допомагає – дивимось далі. Це кардіолог Леслі Сексон. Так вона виглядає у житті, а вже незабаром ось такою буде у мережі. Це її віртуальна копія. Привіт, я кардіолог Леслі Сексон, твій персональний помічник. Мета цього віртуального лікаря – допомогти пацієнту. Надати медичну інформацію безпосередньо від кваліфікованого спеціаліста, а не просто за пошуком в інтернеті. Скидатиметься на те, що ви на консультації у лікаря, але дистанційно. Леслі Сексон, яка розробила цей додаток, каже, у майбутньому такі віртуальні медичні фахівці стануть справжніми конкурентами живим.
Я можу постійно удосконалювати свого віртуального прототипа. Можу поліпшувати професійні навички цифрового образу. Це усе можливо завдяки постійному контакту з пацієнтом. Удосконалювати віртуальний образ лікаря допомагає ось цей винахідник – Арі Шапіро з Університету Південної Каліфорнії. Головне – це надати образу віртуального лікаря справжніх живих рис, адже люди не довірятимуть просто якомусь намальованому герою, ніби з мультику. Наразі додаток працює лише як консультант. Вже незабаром автор проєкту планує за допомогою датчиків у смартфоні ще й лікувати пацієнтів. Приміром, я можу побачити аритмію за допомогою сенсора на вашому екрані. Крім того, телефон може фіксувати, наскільки активні ви були в той чи інший день, і які у вас були навантаження. Виходячи з цього, я можу дати кілька порад. У цифрову епоху медики мають йти у ногу з часом, кажуть розробники додатку. Мовляв, уже незабаром кожен лікар матиме віртуального двійника у смартфоні свого пацієнта. І персональна медична допомога завжди буде поряд. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Коктейлями Молотова озброїлися демонстранти у Венесуелі. Під будівлею Вищого суду в Каракасі, який місяць тому надав ще більше повноваження президентові, спалахнула сутичка з поліцією. Правоохоронці намагалися розігнати натовп. Демонстранти взялися жбурляти у них каміння і пляшки з запалювальною сумішю. Кількох активістів заарештували. Протести у Венесуелі не вщухають від початку квітня. За цей час загинуло вже 40 людей. Масово протестують і в Чилі. Там сутичка з поліцією. Студенти вийшли на вулиці Сантьяго через освітню реформу. Влада планує підвищити плату за навчання і скоротити кількість бюджетних місць. Мітинг розпочався мирно. Демонстранти минули урядовий квартал, а коли рушили до президентського палацу, на заваді їм стали правоохоронці. Активісти почали кидати каміння у поліцію, яка у відповідь застосувала сльозогінний газ. Кількох студентів заарештували. Святкував перемогу, а виявився останнім. На велозмаганнях в Італії учасник від Словенії Люка Пібернік не дорахувався одного кола і думав, що переміг. За коло до фінішу він роздавав переможні жести вболівальникам, хоча на треку не було фотографів чи представників команди. Свою помилку зрозумів лише в кінці прямої. Турнір завершив 148-м. Перший серйозний конкурс і перша увага суддів світового рівня. 14-річна лучанка Аня Коляда виступила у відборі всесвітніх змагань барабанець «Hit Like a Girl». Вона не пройшла, але судді конкурсу запросили її готуватися до наступного туру. Барабанну партію 14-річна Аня Коляда надіслала на всесвітній конкурс «Hit Like a Girl». Дівчина-учениця Луцької рок-школи. Саме цю пісню так за місяць я почала розбирати. Ну, може, ще й більше. Я обрав. Да. Він мені запропонував просто цю пісню, вона мені дуже сподобалась. Я така, та, давай. Композицію написав наставник Ані Роман Савчук. Подати заявку на міжнародний конкурс барабанниць – його ідея. Те, що я придумав, ми дещо там модернізували трохи, але по факту просто взяли пісню і ту партію, яка вже була створена раніше. Спробувати свої сили у всесвітньому драм-батлі Аня наважилася ледь не в останній момент. На репетиції лишався місяць. Ти маєш грати рівно, геть так само, точ удар в удар, як має бути. Та сама партія, ти маєш дивитись туди, на емоціях показувати, не показувати те, що ти збилась. У посиленому режимі знімали і відео, яке надіслали на сайт конкурсу. А за кілька місяців надійшла відповідь – Аня не пройшла. Дівчина не приховує, засмутилася. Проте такий результат не вважає невдачею. Каже, навпаки, це стимул, щоб удосконалюватися і таки здобути перемогу. Мені прийшов лист, там де писало в кінці «Побачимось наступного року». Із Волині Аня – єдина учасниця. Її друзі розповідають, наполегливості музикантки можна лише позаздрити. Тренується до знеможення, а ще сама пробує писати музику. Вона може одну партію, чи, наприклад, якусь вправу, грати цілий урок, поки її повністю не заграє так, що аж вже голова від неї буде вскипати. Було б більше часу, якби Анька раніше за це взялася. Я думаю, все було б. Тому на наступний рік в Аньки все вийде, і ми візьмемо перше місце.
У конкурсі «Hit Like a Girl» щороку беруть участь сотні барабанниць з усього світу. Вибороти першість у змаганні і справді непросто. Та Аня готова будь-що йти до перемоги. Наразі ж дівчина пробує складати кавери на пісні українських колективів, а ще підкорює вітчизняного слухача. Із групою «The Leaf» змагалася у батлі рок-гуртів у Києві. Гурту лише рік, та він уже увійшов у фінал з-поміж 20 учасників. Поліна Спасенко, Олександра Фетисова, Андрій Гнатюк, Луцьк, телеканал «Інтер». Вона активно грається, з апетитом їсть і навіть трохи бешкетує. Рідкісний орангутанг альбінос, якого знайшли знесиленим 2 тижні тому на індонезійському острові Калімантан, успішно дуже в реабілітаційному центрі. 5-річна самиця за 10 днів погладшила на 4,5 кілограми. В її меню багато фруктів, сиропу і молока. Такі орангутанги з блакитними очима в природі трапляються дуже рідко. Побачити їх можна лише в Індонезії та Малайзії. Так звана шкіра дракона вкрила води поблизу Антарктиди. Так вчені називають льодовий покрив, що зовні нагадує луску. Вчені кажуть, цю дивовижу створює сама природа. Під час інтенсивних вітрів поверхня води постійно піднімається і швидко замерзає. І так прошарок за прошарком утворює шкірку. Востаннє природа малювала такі візерунки біля Антарктиди 10 років тому. Шрі-Ланка святкує Весак, день народження, просвітлення і смерті Будди. На щорічний релігійний фестиваль до Коломбо приїхали тисячі людей. Вулиці міста обвішані кольоровими ліхтарями і світловими інсталяціями. Туристів пригощають традиційними місцевими стравами і напоями. Понад 2/3 населення Шрі-Ланки сповідують буддизм. На берегах літописної Почайної, в якій князь Володимир хрестив Русь, з'явиться новий ландшафтний парк. Принаймні, таке обіцяють столичні чиновники. За 2 роки протестів і переговорів активісти-краєзнавці домоглися не лише повернення легендарної водойми на мапи столиці, а й власноруч перетворили звалище на її берегах на місце відпочинку. Тут просто раніше плавали пластикові бутилки. Проплисти Почайною човном, пояснює гід Максим Дербеньов, ще 2 роки тому було неможливо. Обміліле русло ледь вгадувалося посеред сміття. Тепер поціновувачі активного дозвілля мало не шикуються у чергу, аби насолодитися мальовничими схилами з води. Взяв надувну лодку, либо каяк, можна спокійно через це русло, яке знаходиться рядом з метро Петровка, сісти і проплити, вийти прямо в Дніпр. Колись судноплавну Почайну за радянських часів заховали в колектор, аби побудувати масив оболонь. У 30-х вона взагалі зникла з мап. Повернути їй ім'я чиновників переконала краєзнавиця Анабелла Моріна. Після того, як разом з іншими небайдужими перетворила берег із стихійного сміттєзвалища на парк. Цвіточки, допустим, це один чоловік пожертвував, купили 100 цветочков, другие женщины пришли, посадили. Мальчик пришел, сделал оградку. Художники дальше рисуют мурал. Комунальні підприємства допомогли знову тракторами, там, людьми. Очищення русла профінансувала міська влада, а згодом погодилася і на конкурс проєктів з перетворення території промзони, якою протікає Почайна, на ландшафтний парк. За найкращі з них молоді архітектори Валентин Уваров і Віталій Ткач отримали приз – 50 тисяч гривень і можливість втілити свої ідеї в життя. Цей громадський простір, який вже стався фактично без благоустрою величезного, його зберегти і залишити як пам'ять про те, що таке можливо, і далі перейти до затоки Вовкуватої, де ми запропонували зробити місце громадських збирань, релігійних зібрань. І таку сучасну набережну. На парковий ансамбль мерія погодилася виділити 10 гектарів. У 10 разів більше, ніж зона відпочинку, облаштована активістами. До кінця року, кажуть чиновники, знайдуть гроші на проєктну документацію. Тим часом захисники річки обіцяють, будуть і надалі стукати у двері можновладців і продовжувати самотужки розширювати рукотворний парк. Наталія Савченко, Андрій Кузніцов, новини телеканал «Інтер». Продовжує працювати наша команда. Результати роботи покажемо о 17:40. Вдалого четверга.